Остання сесія міської ради у цьому році почалася із мітингу. Навіть двох. До початку пленарного засідання під стінами мерії активісти вимагали не розглядати проєкт рішення про реорганізацію лікарень. Реорганізацію – це велика помилка, велика оплошність наших місцевих властей. Поруч із ними інші зібрання. Тут претензії до екс-секретаря міської ради В'ячеслава Мішалова. Особливо не звернувши уваги на незадоволених, депутати розпочали сесію. На розгляд винесли низку фінансових та муніципальних питань, програми розвитку міського господарства та комунальної власності, велику частину присвятили приватизації приміщень та оренді землі. Але жваву дискусію викликала тема реформування медичних закладів. Мова йде про об'єднання 16 до 15 лікарень, а також другої дитячої із 6. Що ви хочете сказати? Ну, я бы хотел обратиться к своим коллегам. Если бы вы были, кто-то ходил на, у нас была рабочая группа по поводу реконструкции всех лечебных учреждений, если бы вы видели, что там запроектировано, какое там планируется оборудование, оснащение, у вас у 99% людей, депутатов, не было бы никаких вопросов. Я, пожалуйста, хочу, чтобы вы мне не затыкали рот, Борис Альбертович, вы как головуючий несете за это полную ответственность. И это уже не первую сессию продолжается. А комиссия сегодня заседала в 9 часов 15 минут. И на комиссию не пришел человек, который бы предоставлял проект по медицинским учреждениям. Об'єднання лікарень пояснюють у міській раді вимогу другого етапу медичної реформи. З 1 квітня воно вступить в законну силу. До того ж, це дозволить економити понад 12 мільйонів гривень. Враховуючи скорочення державної субвенції на медицину, міська рада наразі в змозі заплатити хіба що за лікарняну комуналку. Свої вимоги висуває Національна служба охорони здоров'я. Це в першу чергу наявність відповідного обладнання у медичних закладах. Крупні больниці, вони... У них складывается все оборудование двух больниц, и плюс дооснастить надо, то есть им будет легче заключить договор с НСЗУ. Конечно, если нам надо дооснащать 4 больницы, гораздо проще, чем 8. І треба менше денег при їх відсутності. За рішення про об'єднання лікарень все ж таки проголосували 38 народних обранців. Дякую, колеги, рішення прийнято. Новорічний подарунок від депутатів отримав актор Михайло Мельник. Художній керівник театру «Крик» став почесним громадянином Дніпра. За 30 років існування «Крику» Мельник створив 14 вистав за творами українських та зарубіжних авторів. Він знакова фігура для Дніпра, і для нього це буде дуже хороший подарунок, тому ми пішли на зустріч предложением со стороны нашей культурной общественности проголосовали за этот вопрос единогласно. Наостанок народні обранці визначилися з тим органом, який тепер відповідатиме за якість повітря у Дніпрі. Ці повноваження наразі у департаменту екологічної політики. Документ вступить в силу після того, як його підпише міський голова. Анна Вернігорова, Тарас Іванов, новини 9 каналу.